10 дизельних генераторів отримав водоканал Дніпро-Кіровоград від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Прилади мають різну потужність – 50, 100 та 200 кВт. Їх розмістять на підвищувальних насосних станціях, які підкачують воду в громадах Кіровоградщини. Завдяки роботі генераторів у разі відключення світла абоненти частково будуть забезпечені водою. Дизель-генератори будуть використані як у водопостачанні, так і у водовідведенні. Першочерговим завданням є зробити альтернативним джерелом електроенергії до тих насосних станцій, які вимикаються електроенергією.